Доброго ранку, 8 година, на каналі «Поліліцентр», випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Гурт «Родина» виступить в Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомила учасниця гурту Оксана Міщук. За її словами, колектив представить нову сольну програму із назвою «Величному роду – величне життя». За основу концертної програми взята українську народну пісню. Окрім неї, глядачам обіцяють авторські твори. У нашому концерті будуть приймати участь рок-гурт «Моторола», дитяча студія, будуть запальні танці, ансамблі «Козаки Поділля», буде зразковий дитячий хор «Подільські солов'ї». І свою фінальну пісню ми будемо співати разом із хором «Подільські солов'ї». І також з нами буде співати ведучий нашого концерту Віктор Шайда, тому це буде фінальна пісня «Дерево роду». За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 3 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кг 250 грамів, найменша – 2 кг 150 грамів. Волейбольна команда Дережнянської дитячо-юнацької спортивної школи лідирує після першого туру Подільської дитячої ліги серед дівчат 2004 року народження в своїй підгрупі серед 5 команд. Це попередні підсумки, каже голова обласної федерації волейболу Іван Терещук. Попереду у дівчат ще 3 тури змагань. Зустрічі першого туру відбувалися в селі Голуски Влетичівського району Меджибіської об'єднаної територіальної громади. Зараз ви бачите групу між командами Летичівської ДЮСШ та Дережнянської, в якій перемогли дівчата з Дережні. Їхня тренер каже, головні суперники її вихованок на цих змаганнях – господарі майданчику. Найбільший суперник для нас зараз представляється команда Голоскова. Ми з ними близькі сусіди, ми дуже часто проводимо змагання. І в нас спаринги 2-1, 1-2. Гравець команди Дережнянської ДЮСШ каже, зустрічі з суперницями з Голоскова не передбачувані. Ми вважаємо їх самими сильними зараз і хочеться виграти. І доказати, що ми є здоражні і можемо виграти своїх суперників, які вже давно ми граємо з ними. Вони, звісно, менші за нас на рік, але я вам скажу, вони нам не піддаються. Ці 2 з 5 команд підгрупи Дережнянської та Голосківської дитячо-юнацьких спортивних шкіл підготовлені краще, каже тренер Голосківської ДЮСШ. Лідери є, я думаю, що Дережнянська ДЮСШ, ну і Голосків. Команда вже 4 роки, це вже точно є. Да. Ці дівчатка, да. Розпочинаємо ми з 2-3 класу, підбираємо діток, потім їх до різних змагань. Як приймаємо участь, як і в чемпіонаті області Подільської ліги, так і приймаємо участь на дитячій лізі України. У цій підгрупі Подільської дитячої ліги серед дівчат 2004 року народження і молодших грає 5 команд. Усього впродовж дня має відбутися 10 зустрічей. Зараз на майданчику команди Хмельницької ДЮСШ «Новатор» та місцевої Голосівської ДЮСШ Летичівського району Меджибіської об'єднаної територіальної громади. Команда Голосківської дитячо-юнацької спортивної школи Летичівського району в першому турі здобула 3 перемоги. Над Дережнянською ДЮСШ 2-1 з аналогічним рахунком перемогла команду Старокостянтинівської ДЮСШ та з рахунком 2-0 виграла в команди Хмельницької ДЮСШ «Новатор». Тренер з волейболу Юрій Мельник каже, після цих зустрічей з команди через стан здоров'я вибув ключовий гравець і більше перемог його вихованки в першому турі не мали. Найбільшу та однакову кількість очок набрали Дережнянська та Старокостянтинівська команди. Голосківські волейболістки на третьому місці. Результати попередні. Бо попереду учасниць Подільської дитячої ліги 3 тури. Після Нового року ще має бути 2 тури і по загальному збираються всі тури до кубки. І кращі команди, які попадають в фінал, будуть виборювати перші призові місця, перші, другі, треті місця вже на фінальній частині, фінальній стадії в Хмельницькому. Кожна команда-учасниця має право прийняти у себе тур. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Наш випуск на цьому завершено. Ефір на каналі «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося о 8:30.